Друзі, всім доброго дня, а на фоні до мене рветься моя булка, моя кішка. А також вечора та ранку всім вам. Всі, хто дивляться це проходження, залітайте на канал, ставте вподобайку та підписуйтесь, тому що це дуже круто, я вам дуже вдячний за це. Тому що ви підтримуєте розвиток даного каналу і є мотивація робити дуже круті відео. До речі, вона там чуть-чуть м'якає на фоні. Так, а ще, що я хотів вам... Твоє секретний клуб, скрещені палочки, не такі вже і секретні. Що я хотів ще сказати? Я бачу, що останній мій розбір Резидента. Він, до речі, є на каналі, я думаю, що хтось із вас його не бачив. Можливо, навіть всі. Він прям робився, дуже довго. Тому що він дуже сложний, там дуже багато... переходів, ставочок, зображень, коротше, всього. І він, дійсно, він получився чітким. Незважаючи на то, що я не професійний диктор, я старався для вас. Прям там написаний сценарій, прям є текст, є дослідження, там є багато ставочок і того подібного. Там є прямо виразки, ви можете, ну, якщо ви ніколи не грали в Resident, ви можете, його собі, переглянути десь там за чашечкою кави, чи просто десь на роботі, якщо маєте вільний час, і знати, що це за гра, і чому, ну, взагалі, ви, її, ну, пропустили, скажімо так, тому що це культова серія. Ця гра, вона, ну, зародила оцей жанр, survival horror. Thank you for my English. Да, гра, до речі, дуже-дуже інтересна, і якщо ви подивитесь на старі частини цієї гри, вони можуть статись не такими ж і прикольними. Но по факту гра варта уваги. Так, зараз я трошки призупинюсь, тому що в нас буде квест. А далі, ну, якщо не забуду про те, що я розказував, то я продовжу. Отже. Привіт, Люкан, можна... Ага, ні, манекеном ні. До наступної дуелі в схрещених паличках уже все готово? Hello, Lucan. Is the next round of crossed wands all set? Why, yes it is. Ну, звичайно, я підібрав відмінного суперника. Ну що, хочеш показати себе? Давай. I'm ready. Не знаю, чи я виграю. Давай Себастьян. Then let's get to it. Тоді вперед. Це дуже прикольно, що я поки що не сам проти двох. Я розіб'ю вас всіх в прах, чи що вона сказала? Їх троє. Ох, сосунки. Фіолетові щити використовуються мощні заклинання, які як манящі чари Арціо. Опа-па. Упс. Так, ну це поки що не також і сложно. Опа. Бляха. Я тупо стих. Як ви бачите. Опа.
поражение. Ну, я так легко не здаюсь. Да. Давайте спробуємо ще раз. Я трохи збадалював. Ай. Пау-пау-пау. Захистай, все уже. Пацаны, хтось тут комусь пески б'є? А хто кому? Ну ладно. Перемога, все, ізі. Ви думали, що я що, сосунок? А я барсучок. Прийшлось виложитись повністю, це уж точно. Інші дуелянти також звернули на тебе увагу, але після останнього раунду вони точно будуть зуб на тебе точити. Рекомендую тобі тренуватися без устрілів, якщо хочеш мати шанси на перемогу або хоча б на виживання. Я повідомлю, коли буде все готово, сподіваюся, побачимося. Наступний раунд для найризикованіших. Так, окей, це є і... так, секунду, щось мені треба було ще зробити. Ага, вогняні чари, а як мені їх дізнатись, хтось мені може скаже. Так, колекції... завдання. Давай. Давай поговоримо з тим чувачком. Якісь там, якісь комбінації навчить робити чи що? Давай поглянемо на це. Так. We have a new training up for round two of Crossed Wands. When you're ready for either, come and find me in the usual place. What the chair? Ну. Ну-ка. Чи... Це вообще ті кубики чи ні? До сраки. Такс, аж туди іти? Так далеко. Кіцька, гладити тебе не буду, сарянчик. Що ж, давай не протикувати час, погнали. Вниз, поняв, не дурак. Так, сюди. Так, поговоріть з Люканом Шумсбі. Люкан Шумсбі.
Цю штуку я так і не поняв, де воно є. Хотя, а ну-ка. Мені здається, що це десь тут. А ну чи я не правий? І це бува не ось тут. What are you up to now? Seems crossed wands isn't as secret as it's believed to be. Та ти прям... Ти прям шариш, та? Так, походу... Lumos. А ну чекай. Ні, ладно, давай я не буду зараз тратити купу часу на те, щоб знайти того метелика. Давай просто я піду, ти виконую квест і просунусь хоч на стілечки далі. Бо це вже, ну... Це вже і не смішно, блін. Я просто застряв в замку, я не можу з нього вийти, тому що я виконую квести. Якби я ще шукав би ті всі поключики, то я не знаю, скільки часу би пішло, тому що вони собі просто літають. Просто літають, да, і все. Блін, камон, я ж міг типу телепортнутись по ідеї, чи що? Я знову маю з ним поговорити, ти серйозно? Курча. А що, що мене цей сосунок? Можна... Звичайно, я їх дуже добре дам тобі перші комбінації для тренування. Давай. Давай, бо я вообще тут. А як це работає? Це не Люмос, да? Аж, а, це типа, це атака. Я понял, це мала бути атака. Ага, я його підняв. Непогано. Провтикав. Ладно. Окей. Думаю, досить практики. Ти вже непогано справляєшся. Дякую, Люкан. Все? Ці завдання виконані. А, я мав взагалі то на... А, вона мене має навчити вогняним чарам. Так, ладно, йдемо до неї. Йдемо до цієї Гекат. Вона, по ідеї, навчить нас фаєрболам. І все буде чики-піки. Так, секундочку. Секунду. Так, окей. Все. То можна продовжувати вивчення Хогвартса. Ага, сюди вверх, да? На вешу. Куди я прибіг взагалі? Оце таке. Сюди я маю йти чи ні? Lumos. Ревеліо. Не сюди, а куди? Та сюди мав іти, камон. От сюди. Ні, а от, ось. Курча. Походу мені треба було йти вниз. Або вверх. В будь-якому випадку я без поняття, де вона знаходиться, ну мені здається, що я пішов не туди.
Ну так, ну я ж піднявся на вежу, а мені потрібно йти вниз. От сюди. Сюди. Прикінці все натопити, напалити, щоб тут було тепло. Тут така старовинна площа, що просто капець. Мені цікаво, чи вам так добре чути, бо я трошки від себе мікрофончик відсунув. Щоб хтось би сказав, звісно, чітко чути в коментарях і поділився своїми враженнями від проходження і взагалі того цього, як воно відбувається. Було би круто почути насправді ваш відгук. А, я мав розказати за ту ігру, да? За Резиденти. Ну, Резиденти, вони всі прикольні. Я познайомився, наприклад, з Outbreak'ом. Resident Evil Outbreak. Це, типа, щось між третім і четвертим. Ну, типа, там графіка вже така на порядок лучше. Хоча теж не топова, але графончик вже доволі таки неплох. І грати в неї вже хоча б якось можна, тому що в іншій версії доволі таки сложно грати, вони не дуже симпотні. Да, давай я вже до неї приближусь. Так от, Resident Evil 4 це, пожалуй, така собі відправна точка. Моя у світі резидентів, тому що після неї я пройшов п'ятий резидент. Lumos. І куди мені з тобою йти? А? От я не знаю, а ти знаєш? Ніхрена собі, де воно аж було. Ще ж треба йти кудись сюди вверх, походу, да? Да? Ну ладно, йдемо. Кудись от сюди. І типа це була відправна точка у світі резидентів. Коротше, все, я провтикав цю всю штуку. Оце таке. Ясно, це цей старичок. І цей. І що? Lumos. Ага. І коротше, з четвертого резика, по суті, я познайомився з резидентами як такими. Потім я пройшов п'ятий. Потім десь колись я пройшов шостий. Потім я наважився пройти сьомий. І наважився пройти восьмий. Тому що сьомий і восьмий, вони прям і путь. Професор Фіг. Незважаючи на мій крайній плотний графік, міністерство недоречно прислало розпорядження зустріти нового учня і зачислити його зразу на п'ятий курс. Професор Віслі наполягає, що дитині потрібно супроводження та наставник, щоб допомогти йому освоїтись на новому місці перед початком навчального року. Поручаю це діло вам. За подробицями звертайтесь до професора Віслі. Професор Фінес Нейджелус Блек, директор. I don't think I'm ready for this just yet. Ну окей, а де навчитись мені? Тобто я не можу виконати квест, тому що мені треба вивчити нове заклинання. А де його маю вивчити, поки що непонятно. Та йо-майо, камон. Я мав прийти до Геката, не до Фіга. Так, ладно. І це, і я вам там щось трошки розказував за той резик. Є огляд на четвертий резидент. Можу зробити на п'ятий, шостий, сьомий, восьмий, але я не бачу сенсу в цьому. По тій причині, що... Ого, тут скільки підказок. Що вони не такі уж... І потрібні, напевно, що. Хоча можна зробити по сьомому і восьмому. Вони там, типу, трошки взаємозв'язані. Тому що Штріх, оцей головний герой, Ітан, здається його звати, він як, типу, він виступає як головний герой в сьомому та восьмому. В сьомому він шукає свою дружину, в восьмому він шукає не дружину, а доньку. І це, типа, чітко доволі.
Ой, вибачте, я позіхав трошки. Ну, типу, сьомий прям страшний. I trust Mr. Brattleby was able to accommodate. I finished all of the tasks. Всі ваші завдання виконані. Glad to hear it. Чудово, в такому случаї варто виготовити інцендію. Should be, professor. Yes. I'm sorry to say. Я повідомив на свій прибульниці Святого Монга і знаю, що обуздати огонь не просто. До цього моменту ваш талант і заклинання мені приємно здивували, але зараз вам знадобиться. Why not end today's lesson with your robes aflame? Let us begin. And remember, focus. Рухи паличкою повинні бути дуже точним. Точними. Concentrate and keep your wand steady. Файербол, ти лі ето. Good work. А сюда я не можу притащити? Не можу, окей. Відновити я... Так, Люмос, ну, це я, типу, рідко юзую. Incendio. Продовжуйте там. Головне, себе не підпаліть. Ого, це прям дуже сильне заклинання. Манекен аж припух. І в резидентах саме головне це не боятись їх. І вони, до речі, дуже такі жорстко розподіляються між собою. Якщо взяти резидент, наприклад, перший, другий, да, то там вони такі дуже всі топорні, всі оці, типу, ну, як я казав в відео, всі танкові оці от елементи середовища, стіни і так далі. Вони всі дуже такі, типу, ну, топорні, йомаю, ну як це ще сказати. Типа ти ходиш, дивишся, і воно все-таки якесь жорстке, криве, ну, не дуже красиве. А якщо взяти нові, вони прикольні. І вони, типу, чітко діляться між частинами на бойовики, типу, на шутери і прям на хоррори. Де ти ходиш, і ти в шоці з атмосфери і всього, що навколо тебе. Окей, давайте далі. А, there you are. А, ось і ви. Зараз ми будемо йти у секретну секцію. Hello, sir. Привіт, сер. Професор Кат навчила мене новому защитному заклинанню. Вона сказала, ви освоїли. Продовжуйте працювати з Кат і іншими викладачами. Вам потрібно багато тренуватися. І все ж не варто більше відкладувати відвідування бібліотеки. І так, продовжуємо. У мене є для вас поручення. Йдемте. Headmaster, I'm with a student and my schedule. Your schedule will wait indefinitely, as will your student. Які ваші учні? I would think that after all the trouble you caused me with Osric, you'd be eager to make amends. My office, 5 minutes. That man is exasperating. На жаль, наш прихід за передну секцію придеться відкласти. Have to wait a bit longer. But professor, але професор, we have no choice. Нас тому буде нерозумно ще більше від нашого директора. Я знайду вас, як тільки виконую возложені на мене поручення. Ну що ж, Себастьяном. Уїз Себастьян. До речі, було би круто все-таки зварити кілька. Можливо, він знає як. Може, Себастьян не знає, а можливо і ні. Якщо я туди піду сам, ну, не знаю, чи це хороша ідея, ну. Не знаю, чи це хороша ідея, тому що, як не як фіг, це дуже сильний чарівник. Чарівник, волшебник.
Волшебник. А вот и фиг. То есть Себастьян. Ось туда. I was hoping to see you. Я сходив там бачити, я був у трьох мітлах після нападіння тролі, бачив, що сталося з Руквудом і Харлов. Віктор Руквуд зазвичай не зустрічає учеником своїм увагом. В чому була справа? Ума не переложу. Я його навіть не знаю. Може він перепутав мене з кимось учнів? Як скажеш, не буду на тебе давити, але одного разу тобі доведеться розказати. Про що справа? І так? Навіщо я тобі знадобився? Професор Фір просив мене знайти дещо в забороненій секції. А Сайн не може? Його останній момент визвав до себе Блек. Може, звичайно, зачекати і отримати від нього дозвіл, але ти хочеш перевірити ініціативу? Саме так. Ти згадував, що тобі вистачало ума не попадатися в забороненій секції. Це вірно. Зустрінемося вночі в ходу бібліотеку. І нікому ні слова. Ну що ж, давай побачимось вечором. В принципі... Ага, це прям... Ми переходимо до квесту. От і наш квест. Вон до твоєї двері нам треба попасти. Ці вискочки старости можуть бути ябідні, ніж тепергам. Краще їм нас не бачити, ясно? Я вмію бути трохи мишки. Зачекай. Тут треба вивчити Вона допомагає попасти в ті міста, де тобі не варто бути. Тобто на самому ділі стану невидимкою? Щось похоже. Звичайно, це так надійно, як мантія, але мантії дорогі, а заклинання безкоштовні. Спробуй. Тікс. Используйте, чтобы вас не смогли обнаружить в областях. А як його використати? Ну це я вже поняв. Окей, а як мені його використати? Колекції. А я не знаю як, прикинь. Тупо не знаю як. Йо-моё. На стройках може. Так, а ну-ка, давай глянемо. Я щось... А, я думаю, що якась підказка має бути, чи що. Буква Т. Ага. Ну, давай. Давай. Quietly now. I shall pretend I cannot see you. Прокляття, ти ж казав, що бібліотекар ще тут не буде. Я сказав, що її зазвичай немає в цей час. Але все буде в порядку, бачиш? Її стіл зі мною.
The key is in the drawer of that desk. Ключ лежить в ящике того стола. І так, ось як ми поступимо. Я придумаю, який вам ти, а ти дістанеш ключ. Зустрінемося входу в заборонену секцію. До речі, цей штрих мені схожий на одного пацика. You distract, I get it. I said I'd get you in, and I always keep my... Someone, I knew he'd hurt someone. Out with you! Так, отже, він має придумати, який виманити. Ну, трошки протикав. The key. Here it is. Так, все. Ми вкрали ключик. До речі, тут... Чуєш? Він десь літає, курча. І ключ. Та ми тут. That wasn't so difficult after all. Now to find that book. Зараз знайти книжку. Oh, that one's charmed to look more useful than it is. It's fooled me twice. Never judge a tome by its cover, I say. Revelio. Revelio, він даже базарить тепер тихо. Окей, а що тут? Голда. І так, добре, йдемо вниз. Погнали, пацки. Піпець тут. Ghost, don't let her see you. Ну, я приманив його допустим. Should be in the clear now. No need for us to be skulking about. Revelio. So what is it you've been looking for? Так, що ти шукаєш? I'm looking for a cure to help my twin sister. Щоб вона скоріше повернулася в Хогвартс. Because Merlin knows everyone else. Merlin knows. Снаряження. Так, давай щось уніцтозим. Why do you think we'll find a cure in the restricted section? Does the Hogwarts matron have nothing? Чому думаєш, що ліки можуть бути тут? No. We've tried everyone from Nurse Blaney to St. Helios. Ніхто не міг її вилікувати. I can research on my own. No need to concern yourself with that right now. Давай зосередимося на тому, що тобі треба. Ну давай. Можеш конкретно сказати, що це? Ну коли побачу. А, якщо ти невидимка, то ти можеш... А що я взяв? Тайна найтемніша іскусство. Впечатляє. Рука. Ну це заборонена секція, на секундочку. Як би тут може бути все, що хочеш. Так. Thank you.
Такс. Отонічно. Отже, мені треба цю штуку відновити. Очевидно. Він так тихо каже, це так прикольно. Хто це тут у нас? Наутінда. А все ці збучка. Peeves, don't you. I'm going to tell. Oh, blasted Peeves. Я бо зупинити його. How do I know you won't go to the library? Why would I do that? I like having friends. Now go. Good luck. Now, where has that damned poltergeist got to? I know just the spell to repair this armor. Repair it. Hold on. Revenue. А ми йдемо вниз і вниз. Глибше і глибше. Так, щось мені ця штука не подобається. Тут 100% щось буде. Звичайно, сліди древньої магії. Ну, звісно ж. Ага, тобто я маю йти туди. Салага ти, салага. Поки нам означаємо то, що найхірновіше, скажімо так. Перчатки без пальців від цвята красного дерева. І що, вони ще крутіші? 23. Ух ти що, ну давай їх візьмемо. Блін, просто якась типа, якась ткань захищає ліпше за те, що в мене є зараз. Ух ти що. Ревеніо. Чує моє серце, тут з кимось треба буде битися. Сундук. Знову ж таки, мені потрібно щось уніцтозити. Давай це знищимо. Все-таки цікаво, що в сундучку може бути. А, я вже не можу його відкрити навіть. Ну, а чого? Одне, якщо ще раз сюди зайду. Похер. Читальня. Отож бо й воно. Репера. Левіосо. Це не Левіосо, це напевно що оця штучка. А, I need to wake up that runo. Not surprising. Guards at the ready. Давай я замучу так. Leviosa.
incendio. Опа, це що таке було? Ти що? Коли хоча б один сегмент вашого індикатора древньої магії заповнений повністю, ви можете використати сокрушительну древню магію, яка наносить здоровенний дамаг і знищує щитові чари. Натисніть X, коли бачите підсказку над головою ворога. Що ми зробили? Можливо, тут ще є якісь додіконавти. Ну, стражу цьому вже завалили, окей. Блін, а чого палочка так мало дамажить? Ну як туди добратись? Ні, ну це понятно. А, походу я поняв. А, щоб добратись назад, я валю цю штуку. Окей, а як мені дістатись вон туди? Ех, не ясно, як дістатись до сундучка, який захований в таємничій... Але куди він приведе? Ну, цього ніхто не знає, не тільки ти один. Тому... Keep my wits about me. Неаполітанський шар в полоску. Так, шарфець. Я взагалі його не можу взяти. Тут вже прям такий, типу топовий шмот, йому. Розкошна шляпа з павутинкою. Це мені подобається. 24 дамага, незвичайний. Той самий. Прикольно. Ту-ту-ту-ту-ту. Шо ви, сосунки? Попав!
А ви думали, що тут хто? Якесь чмо? Це ж ця книга. Якась мавка зображена на ній. Книжка всталася. Да, треба подивитися. Опа. Це засновники. Хогвартса. Оцей, що саме зліва, це цей. Пуффендуй. Він такий поняв, що треба вилікувати дівчинку. Я не поняв. Ви хотіли мене бачити, директриса Фіцджеральд? Професор Реком. Міс Морган, добро пожаловати. Професор Роквуд, професор Баккарт, ми знаємо, що ви відмінно приспособлюєтеся до життя. Це правда. Приємно чути. Особливо в світі вашої незвичайної ситуації. Я про зачислення на п'ятий курс. До речі, кажучи, мене теж прийняли прогрес на п'ятий курс. Більше мені ні разу не довелося чути про таких, як ви. Міс Морганак, коли ми розмовляли вчора після заняття, ви запитали про красиві клубящиеся сліди, які ви бачили багато років назад, коли ми відвідали ваше село. Я зразу ж узнала для всіх. Вас всіх. Ми були раді допомогти. Так, в той день я дійсно бачила повсюди верхообраз для древньої магії. Мій отець наставив, що це було тільки воображення, але для мене це було реальним. Воображення тут ні при чому. Рисоль, професор Грехом, теж може їх бачити, але ми ніколи не зустрічали нікого іншого з такими здібностями. Я не розумію, що це? Шопот або сліди, які з'являються колись, приміняли особливу форму древньої магії. Стародавня магія? Мало хто здатен бачити їх, Ховард сам по собі являється оплотом древньої магії. Виходить, якщо я бачу древню магію, значить ли, що я можу керувати нею, якщо придаєте спеціальне навчання. Але давайте не будемо зв'язати набирати, міс Морганак. Перш ніж я навчу вас застосувати подобну магію, ви маєте спочатку освоїти все, чому тільки може навчити Хогвартс. Це така, ага, така могучна магія може причинити велику шкоду, якщо повинна в ті руки. Їй потрібно володіти тільки ізбрані. Тому ми просимо вас нікому не розказувати про те, що ми обговорили тут сьогодні. Це така... нічого собі. І що? І що? І що? І що далі? Тобто вона була одною з тих, хто володів древньою магією. Як і наш ГГ. Себастьян. In the restricted section again.
Респіла, що ці вихідки зупиняться, але очевидно, мені придеться повідомити про це директору. Я сподіваюся, що ви прийшли сюди не одні. Якщо хтось підвів вас на це, буде краще, якщо ви скажете, хто. Ви ж розумний хлопчик. Навіщо вам неприємності? Зі мною нікого не було. Я прийшов один. О, Себастьян, що скаже ваш дядя? Ну, Себастьян, ти мужик. Завершіть основні завдання. Булка! До мене там, коротше, кіт кривається, так, сліганця. Ну і що? Ну і нявкаєш ти, і що? Поверніться в клас професора Фіга. Так, а я ж тепер що можу робити? А. Інсендіо. От так от даже. 35 о 11 ОЗ. Що таке ОЗ? Що таке ОС? Що таке ОС? Так, окей, я тепер можу побігати по туалетах і пошукати ті сундуки з оком. Опа, Джон Сноу. Дуже знайома композиція. А оцей кінець незнайомий. Так. До речі, якби тут був десь ключик, я би міг спробувати вдачу. Ревеліо. Равіолі. Вже. Ага, тепер я типа невидимка. Ну що ж, це можна в принципі поміняти. Саме головне, що оцей бейсик на місці. Це як ревеліо і захист. Ну, а це ж у комбінації з одного боку і прикольно, з іншого боку і незручно трошки мені навіть, я би так сказав. Тому що я би хотів, щоб можна було використовувати більше кнопок для цього. Ну, типу 4 кнопки це 0. Так як заклань є дуже багатько. Так, а куди мені взагалі йти? От туди наверх, а на що я пішов вниз? Виникає питаннячко, але же... Можна покрутити. Ну, оці от елементи, що можна щось там десь там зробити, це круто. Мені це подобається, це якось залучає більше до гри, що лі. Типу, ти не просто бігаєш по коридорах, які мають охеренний вигляд. Ти можеш якось взаємодіяти з ними, це класно. Такс. Коротше, якщо ти стаєш невидимкою, то ти можеш відкрити ці сундуки. О. Це її взламати взагалі не можу. Хоча, я впевнений, є закляття, яке може його взламати. Просто ми поки що його не вивчили. Ну, я думаю, що цей пацик нас... Ну, і куди мені тебе? Он туди вниз. Він тікає від нас. Віднесіть книгу професору Фігу. А не може бути. Гоблини за одну з руку, там... Безсмислиця якась.
та досить незвичайно, м'яко кажучи. Незвичайно, це неможливо, це... А, фіг, у вас відвідувач. Постараюся що-небудь знати. Вдалося пробрати заборону секцію, поки ви. Виявилося, ми йшли по шляху... Що ж, давайте поговоримо з ним і на цьому будемо завершувати це проходження. Так. Що? Але зачекайте. Ви попали в заборону секцію, але як? Хоча, якщо подумати, краще не знати мені подробиць. Як скажете, між іншим, книжка була під запретною секцією, яку указувала карта. Розкажіть мені все, але спочатку давайте подивимось на вашу здобич. І що ти там бачиш? Треба ж тут не вистачає декількох сторінок. Хтось добрався до цієї книги раніше нас. І все ж мені знадобиться час, щоб вивчити те, що залишилось. Можливо, ми все ще зможемо щось корисне дізнатися, але треба часу. Тересно, чому вона була під Хогвартсом? Здається, знаю, Сергій. Я бачив ще два спогади там, де знайшов книгу. Ще один омут пам'яті – Годрікове серце. Та людина, якого ми бачили раніше, працювали реком, працював тут. Першому ще три преподавателі використали древню маю, щоб спасти древню від засухи. Мріам була права. А другий спогад? А в другому вони говорили зі студенткою, яка, як я, поступила зараз на п'ятий курс. Вона теж бачила сліди древньої магії. Чому саме ці спогади? Може, в книзі знайдеться пояснення? Мені прийдеться взяти її з собою в Лондон. Директор наполягає, щоб я особисто поговорив з міністром про смерть Джорджа. Що ви їм скажете? Про смерті містера Озріка. Не знаю, наскільки відверто можна казати. Джордж питався розуміти міністерство насчет тренерка, але без толку. Інтуїція підказує не звертати з вибраного шляху і слишити подробиці про собі, поки ми не знаємо більше. Зрозуміло. Я попробую ще знати про пропавші сторінки, поки вас не буде. Добре, і не забувайте про навчання. Ви з кожним днем все краще справляєтеся з паличкою. Але також потрібно вдалити внимання тривоги і зілібрення. Магія – це не тільки заклинання. Значить, буде чим зайнятися, поки вас немає. Ви чудово справляєтесь, буде дуже цікаво подивитися на ваші досягнення, коли я вернусь. А, і неприємно знаходити час для друзів. Ви не представляєте, скільки корисного можна від них дізнатися. Меню доступні нагороди, які ви ще не забрали. Ось о. Снаряга. Мрамор фіолетового кольору. Колекції? Щось є в колекціях? А ну-ка, стоп. А я можу використати, наприклад, мантію? А як це використати? Наприклад, в мене є інвентар, да? Ні, в мене є снаряження. Я хочу заюзати якийсь снаряд.
Ладно. Коротше, друзі, будемо на цьому завершувати це проходження. Це вже 7-ма частина Хогвартса. Я, якщо чесно, вражений, тому що 7 годин уже ми граємо в цю штуку. Зустрінемося в нижньому хосписі як можна скоріше. Мені потрібно перелистувати проклятий храм. Замок найпідходящіше місце для цього. На цьому будемо закінчувати наше проходження. Дякую вам всім за перегляд. Ставте вподобайку та підписуйтесь на канал, хто ще не підписався. Всіх обняв, всіх по цьому. Професор Фірі, професор Візлі попросили мене навчити вас новому захисному заклинанню. Прошу вас, виконайте моє завдання і загляніть до мене в кабінет. Отак я можу з вами файно попрощатись. Добре. Отут, знаю, зустрітись, так? Добренько, окей. Як звідси вийти? А, тут треба зайти на карту світу. І... карта світу, велика її частина покрита туманом, який не дозволяє вам бачити всі подробності. Дервушки — це невеликі сообщества, розкидані по всьому світу. Це дервушка, яка називається Нижній Хогсвіт. Всі села, які дають вам можливість знайти нових торговців, точки... Ясно. Тут... по мірі своїх розсіють туман і відкривати інші частини карти, що дають вам змогу вивчити нові міста. Села, підземелля, табори бандитів і багато іншого. Туди табори бандитів, це прикольно. Добре, всім гарного часу, гарного вечора, гарного всього-всього-всього. Всіх обняв, всіх поцьомав. Пока. Скоро вийде нове проходження. Всіх люблю. Так.